Сейчас по двое построили братанство. Шары, у меня там вдруг встанут. Детки, давайте построим. Где папа? Кира, где папа? Владик, давай парам, где твоя пара? Кириченку, бери за руку. Тарас. Ти вже знайшов свої місце, ти ж скачеш, як зайчик, енерджайзер. Так. Іде, Кіра, іди сюди. Ваня. Де Лілічка? Де когось не бачиш? Ваня, Леша, стій гарно! Стій гарно! Главное, Тарас, главное, тримай, не упусти. Надя, тримай мийсно, Надя. Надюша. Юля, тримай. Лера, йди сюди. Тримай, Юля. Може, немає шаріка. Тимофія нема ось цього. Тримайте, щоб не випустити. Так, стане в пари швиденько. Стане в пари. Юля, де твоя пара? Це твоя пара. Даша де? Даша у ноті. Даша, де? Надя, з ким стоїть? Стане в ряду. Давайте уже отпускайте шары. Сейчас опять перепутаете. Все разы с вами уже стоят. Тримайте кульки, зараз пішли. Не треба її тут держати, ти за верьовочку держи, вона нікуди не дінеться. Ось, боже. Шкафчику, не хвилюйся, мама не забралася. Тихенько, тихенько. Підходимо ближче. Робіть наше. Коло беріть, робіть. Міша, Рената, підходимо ближче. Роби, дивіться, гарне відео. Рената, давай. Отут за вірювочку бери. Вова! Всі тут, Рената. Поверніться, будь ласка, в коло. І послухайте, що одну хвилинку, що ми будемо казати, Родіон і Любомир. Раз, ну що, дітки? Вова. Минуле відпускаємо? Да! До школи вирушаємо? Да! Бажання загадаємо? Да! Загадали, пора.
бажання. Де? І разом каже. Один, два, три. Горінні гульні до неба леді. Спускаємо. Ура! Можно посмотреть? Конечно, можно.